Я не могу повернуться, потому что у меня портфель, автомат, я давай его пока мне скидывать, пока мне перчатки. Потом я смотрю на свою ногу, просто кость торчит, нога просто мотыляется, и как бы, ну, это, да, это страшно, туди останусь не сореть. Це жахіття Михайло пережив 3 дні тому, але вже зараз згадує про нього з легкою усмішкою. Чоловік, військовослужбовець, наступив на ворожий боєприпас у Кліщіївці Бахмутського району. Втратив ногу, але не міцний дух. Я тільки туди ногою, коротше, а там, походу, міна була. И то есть все. Костяшка на месте, короче, побратим мой немножко, конечно, спетлял сразу. Начали падать мины, короче. Ну, я такой порал, потом понял, что смысла нету орать. Короче, спокойненько себе сам турникет наложил. Начал потом отползать, потом подбежали уже пацаны, короче, немножко меня тащили в какую-то яму. Контузія, струс мозку, поранення рук та ніг. До однієї з лікарень Дніпра Михайло надійшов у дуже важкому стані, каже головний лікар. 3 літри крові не було. Гемоглобін низький, з ноги осталось тільки куски шкіри. Йому зробили реампутацію. Наші лікарі сформували все, щоб можна було посадити протез. Михайло захищає країну з 19 років. Чоловік родом із Донеччини і воював на тому ж напрямку. Ми йшли на дембель півгода, якраз нормально, хоча б чоловічка в житті, тобто з дівчиною тут познайомився. Закохався та одружився, однак цивільним життям насолоджувався недовго. 24 лютого Михайло записався у добровольці. Майже 2 роки виборював перемогу на Сумщині, Харківщині та Донеччині. Важке поранення та ампутація ноги не загнали захисника у депресію. Військовослужбовець відчув. Та взагалі отлично, дайте мені костилі, я буду бігати. Це, мабуть, саме головне, що можна сказати про Михайла, який через все пройшов, що може бути саме найгірше, але зостався людиною. Сьогодні воїн бажає продовжувати життя, бажає народжувати дітей. Хоче справжніх козаків наробити, так що, в принципі, жінка, думаю, мене підтримує. Тільки ми поки хочемо дожитися окончання війни, щоб просто-напросто ні нервів, ні тому подобного, розумієте. Лікарі кажуть, прогнози оптимістичні. У 25-річного Михайла є всі шанси стати на ноги і створити велику та щасливу сім'ю. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».